фейерверки, петарди, ракети та інші побутові іграшки завжди притягували до себе увагу не тільки дітвори, а й дорослих. З року в рік збільшується кількість людей, які отримують від цих забав каліцтво, термічні опіки та різні травми. Дуже часто це трапляється внаслідок необережного, неправильного чи невмілого користування піротехнічними виробами. Щоб запобігти біді, слід дотримуватися правил пожежної безпеки. Запуск петард, фейерверків, ракет забороняється проводити всередині приміщення, з балконів і поблизу житлових, господарських будівель, новорічних ялинок тощо. Піротехніку не можна зберігати біля приладів опалювання, батарей, газових та електричних плит. Не варто носити вогненебезпечні предмети у кишенях чи сумочках. Не можна розбирати вироби чи піддавати їх механічним впливам, палити, працюючи з піротехнічними виробами. Будьте максимально уважні протягом новорічно-різдвяних свят. Бережіть своє та близьких життя. Петарди та фейерверки – найчастіша причина пожеж та травм. Будьте обережні!